Ранок суботи – тир стрілкового комплексу. В якості учасників аматорського турніру – репортери, оператори, журналісти газетних видань, режисери монтажу та інші представники місцевих ЗМІ. Замість роботи зі словом – інструктаж щодо поводження з пневматичною гвинтівкою та техніка безпеки. Я думаю, що такі турніри, які збирають журналісти, це дуже важливо. Лично я, конечно, держал оружие в руках, я охотник, но сплочение журналистов и рассказ о том, как это здорово, когда журналисты берут первый раз в руки пневматическое оружие, и дух соревнований получается, это невероятное впечатление. Розміщення мішені, видача кульок, и перші учасники вже тиснуть на курок, аби уразити ціль. 5 пострілів для пристрілки, а потім ще 10 на результат. Влучити у мішень на відстані у сотні метрів для тих, хто повсякденному житті зазвичай орудує ручкою, мікрофонами чи відеокамерами, було не так вже й просто. Єдина поступка для слабкої статі – дозволяється використовувати опору. І хоч десятку били не всі, були дев'ятки, сімки і промахи. Загалом, розхвалює суддійство, молодь показала доволі гарний результат. Дуже хороша стрільба. Десятки, дев'ятки, молодець. Вміє стріляти дуже добре. На диво, найвлучнішим з чоловіків, за підсумками пострілів, виявився оператор харківської філії суспільного телебачення. На 3 очки він випередив колегу з команди АТН, який посів 2-е місце. А от серед дівчат з безперечною перевагою у 95 балів першість здобула Марія Янишевська. Раніше я стріляла з пневматичного та стрибольного пістолету. Сьогодні ми стріляли з пневматичної гвинтівки. Раніше я з неї стріляла один або два рази просто спробувати. Сьогодні було цікаво подивитися, як інші стріляють. Від себе не очікував такий результат. За словами інструкторів, подібний турнір між ЗМІ на території стрілкового клубу влаштували вперше, але організатори мають намір зробити його щорічною традицією. Вілен Мода, агентство телевідення новості.